Справа нацгвардійця Марківа. Українські експерти вирушили до Слов'янська, щоб провести слідчий експеримент. Результати акустичних, балістичних і топографічних досліджень будуть використані в італійському суді під час апеляції, яку подала Україна. Нацгвардійця Віталія Марківа безпідставно засудили в Італії на 24 роки через смерть італійського фотографа Андреа Рокеллі. Той загинув у травні 14-го поблизу Слов'янська. Нині ж, каже Мар'яна Бухан, експерти навмисне приїхали на Донеччину в травні, щоб відтворити всі події до найменших дрібниць. На горі Карачун у Слов'янську сьогодні знову чути постріли. Чи не вперше за 6 років. 24 травня 2014-го ось на це місце під'їхала машина, в ній було четверо людей, це місцевий водій, італійські і французькі кореспонденти, а також російський перекладач. Іноземці хотіли зняти гору Карачун, вона тут в 2 кілометрах, і там тоді були позиції українських військових, а в той же час тут, на оцій фабриці, базувалися бойовики. В якийсь момент почалася стрілкотня, чоловіки сховалися в цьому рові, куди згодом прилетіла міна, що вбила італійця, росіянина, а інші двоє зазнали поранень. Тоді війна тільки-но починалася, тривали запеклі бої, чіткої лінії фронту не було. На позиції Карачун серед українських військових був і Віталій Марків, рядовий нацгвардійського батальйону імені Кульчицького. До Революції Гідності жив в Італії, наприкінці 2013-го повернувся захищати країну від російської агресії. На фронт пішов добровольцем. Ім'я Марківа набуло розголосу лише 3 роки тому, коли він поїхав в Італію провідати матір. А місцеві поліцейські заарештували Віталія просто в аеропорту, звинувативши в причетності до вбивства італійського журналіста Андреа Рокеллі. У проросійській тамтешній пресі Марківа одразу називали вбивцею. Італійські прокурори заявляли, 2014-го Марків обстрілював кореспондентів з автомата, а потім скерував у них і мінометний розрахунок. Торік у липні судді італійського міста Павія засудили Віталія на 24 роки тюрми. Слава Україні! Україна на таке рішення подала апеляцію, адже хто спровокував тоді стрілянину, бойовики чи нацгвардійці, і звідки по цивільних прилетіла міна, на ці запитання в італійському суді так і не відповіли. Якщо б я знав, по нам будуть стріляти, я сюди в житті не поїду. Євген просить не показувати його обличчя. Він саме той водій, що привіз під Карачун тоді іноземців. Каже, досі не може чітко сказати, звідки і хто почав по них стріляти. Здесь от завода ехо, ми в ямі сиділи, прятались. От забора могло бути ехо. Ну як можна узнати, тим більше це відкрита місцевість. З'ясовувати всі обставини того обстрілу нині взялися експерти Київського наукодослідного інституту судових експертиз. Хочете довести, що він звідти не міг бачити машину, яка під'їхала. 2 дні експерти вимірювали координати, хто, де і на якій відстані перебував, і акустику, звідки стріляли і яке відлуння, де чути. Для цього з автомата, саме такий був у Марківа, стріляли з різних боків від місця вбивства. А далі звуки стрілкотні порівнювали зі звуками на відео, яке записав французький колега фотокореспондента Андреа Рокеллі за кілька хвилин до його смерті. Ось воно. Тобто ми бачимо звук вистрілу і є ехо, яке приходить. Висновки українських експертів: по іноземцях почали стріляти не з гори Карачун, а з протилежного боку. Ми определили, це було до 400 метрів, там 300-200 метрів, десь в цьому. А Марків? 40-50 метрів. Марків був 1800, вон от возле, от, ну, на горі Карачун. Это ми чітко, коли нам дали це відео, ми чітко определяли, що даже на слух определяли, що вистріли відбувалися в непосредственной близості. А ще експерти переконані, Марків, сидячи в своєму окопі на Карачуні, не міг знати про приїзд цивільних, адже їх від нього затуляли дерева та кущі. Ми можемо точно встановити, що він навіть через прицел не бачив, що робиться на дорозі. Йому не було видно взагалі. Це не тільки закривали насадження, а й можливості, характеристики цього приладу, прицелу цього коліматорного, не давали йому можливості щось інше побачити. Свої висновки експерти передадуть юристам, які захищатимуть Віталія Марківа в суді під час апеляції. Щоправда, коли це може статися, невідомо. Адже в Італії, як і всюди, карантин. Через це дату судового засідання не призначають. Мар'яна Бухан, Іван Головач, Віталій Овсянніков. Спецкор 2+2.